Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнович-Курда. Поговоримо про купівлю нерухомості на вторинному ринку в Польщі. Багато питань з цього приводу приходить, ось одне з них. Хотіла придбати в новобудові квартиру, але треба чекати майже півтора року, поки добудують. Жити треба вже десь зараз. Але знайомі кажуть, що купуючи житло на вторинному ринку, я повинна буду заплатити більше. І ризики втрапити в халепу ще більше. Скажіть, чого чекати від нерухомості на вторинці, що треба перевірити і на що звернути увагу. Ну, я не знаю, чому ваші знайомі кажуть, що треба заплатити більше. Все залежить від кожного об'єкта нерухомості. Звичайно, купуючи на первинці квартиру на етапі котловану, ви, звичайно, заплатите трошки менше, ніж коли ви купуєте квартиру на вторинці, якщо вона вже побудована. Або ще дорожче буде коштувати квартира, яка, наприклад, вже збудована, в ній зроблений ремонт. Ну, це зрозуміло, що це індивідуальні моменти. В будь-якому випадку на вторинному ринку ви будете платити ще 2% так званого ПЦЦ податку. Далі, що треба перевірити? Вам треба перевірити, чи та особа, яка продає вам квартиру, дійсно є власником. Вам треба звірити паспортні дані і ту особу, яка вказана в ксьонгі вінчистої. Ви цю інформацію, до речі, можете перевірити на сайті Міністерства справедливості. На що ще треба звернути увагу? Треба звернути увагу, чи нема обтяжень на цій квартирі, чи не є вона, наприклад, в іпотеці. Запитайте у тієї особи, яка продає вам квартиру, чи не є вона приватним підприємцем. Це дуже важливий момент, оскільки в Польщі приватний підприємець відповідає своїм майном за борги. Коли ви будете купувати квартиру, я раджу завжди просити довідку у приватного підприємця, що в нього відсутня заборгованість. В такому випадку ви себе трошки більше убезпечите. Далі, що ще треба перевірити? Чи не було в квартирі перепланувань? І які вони були? Якщо були перепланування, всі перепланування в Польщі треба узаконити. Інакше в майбутньому вас може чекати великий штраф, або навпаки вас можуть змусити повернути квартиру в той стан, в якому була вона на початку. Тому що не всяке перепланування можна робити. Тому звірте документацію, як квартира виглядає зараз і чи відповідає вона тому плану, відповідно якому будуть оформлюватися документи. Хотіла звернути вашу увагу ще на один момент. Якщо власником квартири є кілька осіб, ну, наприклад, подружжя, чоловік і дружина, то вони обидва мусять бути присутні у нотаріуса при тому, як буде підписуватися договір купівлі-продажу. Якщо з якоїсь причини один з подружжя не може бути присутнім, то він повинен написати нотаріальну довіреність на продаж своєї частки в цьому майні на свого чоловіка чи на свою дружину. Часто дуже діти, наприклад, власників продають квартири своїх батьків. В даному випадку слід переконатися те, що у них є довіреність на право розпоряджатися цим майном. Ще один нюанс, вартий вашої уваги, це приміщення є в житловому чи не в житловому фонді. В нашій канцелярії адвокатській була дуже цікава історія, коли одна пані хотіла купити квартиру, вона її повністю влаштовувала місцем розташування, скільки в ній кімнат. І взагалі меблі їй подобалися, все подобалося. І вона попросила юристів нашої компанії приїхати перевірити документи. І ми сказали пані, що ми не рекомендуємо купувати цю квартиру, оскільки за документами це зовсім не житлове приміщення, а офіс. А в Польщі не кожне нежитлове приміщення можна перевести в житловий фонд. І це може бути довгою процедурою і достатньо дорогою. Але ось ви вибрали квартиру. Далі вам треба мати рахунок в польському банку. Звертаю вашу увагу, що всі договори купівлі-продажу відбуваються в злотих. Ви оплачуєте покупку в злотих і лише в безготівкову. З свого рахунку в банку на рахунок тієї людини, яка продає. До речі, є ще така послуга, як нотаріальний депозит. Якщо ви чогось боїтеся, ви можете покласти гроші нотаріусу, а далі нотаріус перекаже ці гроші вже продавцеві. Теж така послуга є, але вона коштує певних грошей. Часто питають, чи можна скинути ціну. Ну, як правило, з нашого досвіду можу сказати, що ціну не скидають. Хіба що ви можете домовитися про те, що залишаться якісь меблі в цій квартирі, або ж послуги нотаріуса ви проплатите 50 на 50.
До речі, нотаріус завжди буде вимагати, якщо купує квартиру іноземець, щоб при підписанні договору купівлі-продажу був присутній присяжний перекладач. Його роботу, до речі, ну, скоріш за все, оплачувати будете ви. Це дуже важливо, тому що таким чином нотаріуси страхуються від того, щоб людина не оскаржувала потім цей договір купівлі-продажу на підставі того, що вона щось не зрозуміла або їй щось не пояснили. Коли ви підписали вже договір купівлі-продажу, вам через деякий час, як правило, це 2-3 місяці, на пошту прийде вже ксьонга вінчиста, де ви будете вказані щасливим власником нерухомого майна. Не забудьте сплатити всі податки, які треба. Перепитайте у нотаріуса, можете перепитати у брокера, у адвоката, що мені треба ще зробити, чи треба мені сплатити якісь податки. А більше моїх юридичних порад і взагалі більше багато цікавого на нашому порталі sestry.eu.